Еще ничего не оптимизировали, мы просто дали пропозиции в областную раду на выполнение тих рекомендаций, где запропонували скоротить больше, чем на 10% штатные одиницы, это 6 ставок, 6 штатных одиниц скоротить, с 53,8 до 47,8 штатных одиниц, ликвидировать 2 подразделения, підрозділ аудиту, підрозділ статистично-інформаційної роботи організаційної та контролю, та переформатувати деякі відділи. Це розділити, розмежувати ліквідовані відділи та надати їм інших повноважень, ну, так сказати, привести у відповідність до чинного законодавства, щоб не суперечило бюджетному кодексу та закону про освіту. То есть, я понимаю, некая перекидка? Ну да, переформатування відділів, бо... Ну, фінансування теж помішається? При такому скороченні на 6 ставок на місяць економія складе... 30 тисяч? Ні. Економія складе 65 тисяч гривень на місяць. На рік це буде 806 тисяч гривень. Тобто, ну це при такому скороченні якість... Ну, якщо вам доволено, мільйон гривень, то нормально, так? Ну, так що...